Реальний стрес-тест 6 кВт гібридного інвертора з Європи за 280 євро. Подивимось, чи тягне він тих 6 кВт, чи може більше, чи менше. Отже, до нього приєднана ось така вивідна розетка і отакий розгалужувач. Ми вмикаємо розгалужувач і бачимо, що є такі прилади 2,4 кВт, 2,4 кВт, 2,6 кВт і 1,2 кВт. Ось вже пішло навантаження з праски 2,4 кВт. Вмикаємо чайник 4,44, 4,45, як бачите. Давайте ми вімкнемо ще ось 5,42. 5,60. 6. 'Тест пройдено.